Вітаю, друзі! Сьогодні виходить так, що в інтернеті дуже багато запитань стосовно переходу оплати за харчування в закладах шкільної освіти на картки. Тобто практично всі учні повинні мати картки. Картки того чи іншого банку. Ну, як, звісно, вакуум інформації породжує плітки і породжує багато запитань. І ці запитання я виписав в інтернеті, йду зараз у міську раду Лохвиці. Саме ці запитання задам керівництву цієї міської ради, яка ввела це нове введення. Кому це запитання? Ну, я називаю ім'я тієї людини, яка написала це, і відразу озвучка. Людмила Панченко, чи є наказ відділу освіти про перехід на оплату картками у школах, чи це школи ввели самостійно? От я не знаю, до кого це запитання. Давайте я відповім. Давайте. Значить, ну, по-перше, на сьогоднішній день нічого абсолютно не введено. На сьогоднішній день триває обговорення. Обговорення у батьківських колективах, проводяться батьківські збори. Ми дізнаємося думку батьків з цього питання. Так що на сьогоднішній день нічого не введено. Перше. Друге. Для того, щоб був виданий наказ по відділу освіти, має бути затверджене положення, це про організацію харчування в закладах освіти. І саме в цьому положенні має бути прописано, яким чином буде проводитися оплата за харчування. Дане положення виносилось на сьогоднішню сесію, дуже прикро, що сьогодні сесія не відбулася. Ми це питання мали змогу обговорити з тими людьми, які підняли це питання в інтернеті. От хотілося б почути їхню думку в сесійній залі, хай би вони таким чином відстоювали свою думку чи думку людей. Ми чекаємо рішення сесії, після того тільки може бути виданий наказ по відділу освіти. Школи самостійно такого питання не вводять. Зрозуміло. Ну, я задаю запитання, а ви вже самостійно обирайте відповідь, хто готовий відповідати. Тому... Добре, я хотів би ще додати, тому що ну, є маніпуляції. Всі ми розуміємо і всі ми знаємо, що діти з 1 по 4 клас включно харчуються безкоштовно. Те, що говорять Ощадбанк чи якийсь інший банк, ми ж коли приходимо в магазин, ми ж не питаємо, якого банку знаходиться термінал. Ви можете розрахуватися любим банківським продуктом. Може, це не чи приват, це, чи Ощадбанк? Чи приват, чи моно, чи Ощад, чи любий другий банк. Тобто батьки на власний розсуд обирають карту найбільш привабливу для них банка. Звісно. Зрозуміло. Дякую. Катя Крига запитує в інтернеті, знову таки це виписане запитання. Чому не радились із батьками? А ну, це важке давайте, запитання. Та, ну, дивіться, яка ситуація. Пару років тому вийшло нове положення про організацію харчування у загальноосвітніх навчальних закладах. Згідно цього положення є два види розрахунку. Є готівковий розрахунок, є безготівковий розрахунок. Що веде за собою готівковий рахунок? Якщо ми все це робимо, приводимо до чинного законодавства, ми повинні працювати в рамках чинного законодавства. Нам потрібно, по-перше, ввести в школи посаду касира. Якщо ми говоримо, наприклад, про великі школи, такі як гімназія, ну, менша друга школа, лохвицькі школи, це ще зрозуміло. Але в тій школі, де навчається 30-40 дітей, де скільки дітей харчується, ну, невелика кількість дітей, потрібно все одно буде вводити посаду касира. Перше. Друге. Яким чином має відбуватися інкасація коштів? Тобто, чи не призведе це до відкриття нових посад? Ну, логічно, що призведе. От. Інший варіант – це перехід на безготівковий розрахунок. До речі, такі переходи вже здійснені в сусідніх з нами громадах, ті самі Пирятинській громаді. От. Миргород, вони харчуються також за картками. Тому це питання все одно треба обговорювати і такого плану розрахунки потрібно вводити. Наші діти вміють це робити. Якщо ми провели батьківські збори, то з 8 по 11 клас, 10 і 11 клас, десь в районі 80% дітей є карточки, вони ними користуються, тобто це не є проблема. Діти середньої ланки, в частини з таких дітей, які їздять на змагання, в них є карточки. Тобто це, знову ж таки, не проблема. П'яті класи, шості класи, в цьому немає нічого страшного. Ми живемо в іншому світі. Цей сучасний світ вимагає такого розрахунку. Дякую. Катя Ладур. Картки – це добре, але чому готівкою розраховуватися не можна? От, ну, мабуть, я вже частково відповіли на це питання. Ще і повинно бути, і, напевно, ще згідно податкового законодавства і касовий апарат. Це обов'язково. Це обов'язково. Так.
Так, касир, касовий апарат, інкасація – це є обов'язково. Виписане запитання, знову-таки, користувач інтернету, вам відомий Григорій Шамрицький, запитує, як батьки отримують підтвердження, що дитина точно потратила 75 гривень, а не 17? Ну, це саме простіше, що можна зробити. У будь-якому банку можна зробити чи картку, яка буде прив'язана до картки батьків, або навіть окрему дитячу картку, де буде проходити інформація по ній безпосередньо батькам. Батьки встановлюють ліміт і питань взагалі немає. На картку поклали, наприклад, 500 гривень, встановили ліміт 20 гривень в день, все, дитина харчується без проблем. Знову запитання Ірина Ткаченко, запитує, чому є прив'язка до, чи є прив'язка до конкретного банка, ну, Віктор Іванович вже відповів на це питання. Ірина Костів, директорам шкіл банки платять за карточки? Ну, то я не знаю, це теж. Це, мабуть, до вас більше запитання. Вам платять за карточки? Ну, до сьогоднішнього дня я про це не чула. Я зацікавилась цим питанням. Спробуйте, так. Може, там дійсно якийсь відсоток. Софія Голуб, якщо з якихось причин не буде працювати термінал у їдальні, що робити? Який вихід? Ну, обговорювали би в школі і це питання, зрозуміло. І на сьогоднішній день є ситуація, ну, наприклад, дитина забула гроші. Буває таке? Буває. Підходять дитина до кухаря і каже, тьотя Таня, можна ви мене сьогодні запишете, я завтра розрахуємось. Ну, всі ж ми люди, ми живо, ми знаємо дітей, ми знаємо ситуацію. Ну, я думаю, це питання вирішити можна. І останнє, напевно, з тих, що я виписав. Чи можливо оплачувати авансом харчування відповідно розрахунків? Це потрібно було вводити комплексні обіди. Я, по правді сказати, я був налаштований на комплексний обід. І хотів би, щоб дитина і батьки були впевнені точно, що вона сьогодні прийде у столову, вона з'їсть перше, друге і компот, і там, ну, тобто комплексний обід. Але не всі з порозумінням до цього віднеслися, тому що, ну, по-різному. Хочуть, що я там борщ не буду, я буду тільки друге, там, чому я повинна це зробити. А у багатьох школах і у полтавських школах введено комплексний обід. Ну, вартість комплексного обіду там складає порядка 35 гривень. Угу. Батьки можуть розрахувати, що це буде 35 гривень на місяць. І можна вирахувати вартість харчування дитини у місяць. Тобто можна було сплачувати наперед. Але сьогодні батьки захотіли, з ними мали розмову, що по факту, то наперед же розрахувати, сьогодні вона буде брати перше, завтра вона перше брати не буде, тому і розрахувати її, можна сказати. Дивіться, у нас справа в тому, що по сільських школах у нас і було заведено в них більш комплексний обід, і діти, ну, харчувались комплексно. Але ви повинні врахувати ось що. Те, що ми говоримо, діти харчуються на 20 гривень, немає такого, що 20 гривень. Чому? Наприклад, сьогодні гречка, завтра пшенична каша. Різниця в ціні однозначно є. Один день буде, наприклад, 18.50, на другий день буде 21.30, відповідно. Відповідно, дитини сьогодні немає в школі, завтра є в школі, тобто виникає таке питання. По-друге, адже ці кошти мають відповідати тим коштам, які будуть перераховані. Це перше. Друге, ну, стосовно комплексного обіду, в принципі, тут думка гарна однозначно, але, ну, ми більше працюємо з дітьми і ми трошки знаємо ситуацію по школах. На сьогоднішній день не всі сім'ї можуть оформити ту саму малозабезпеченість, ну, є певні умови, при яких малозабезпеченість оформляється. Є сім'ї, в яких просто немає коштів, дитина приходить, бере борщ чи два борщі, і ми змінити нічого не можемо, але вартість тут значно дешевша, тому що якщо ми візьмемо каша, котлета, там це вже буде вартість там в районі 20 гривень, 20 там до 25 гривень, то є такі сім'ї, в яких немає довідки, про малозабезпеченість немає, але вони собі цього дозволити не можуть. Ну, враховуючи це, ми хочемо, щоб всі діти мали змогу харчуватися в школі. Да, і враховуючи, що ми сьогодні узаконюємо харчування дітей старшої школи, то є можливість надати пільги малозабезпеченим дітям, які батьки перебувають сьогодні на війні, які батьки, батько, якщо загинув, і це може громада надати пільги на безкоштовне харчування. Сьогодні відбувалася сесія, на цій сесії не було явки повної депутатів, не було кворуму. Як буде зараз ситуація з бюджетом? Це дуже прикро, що сьогодні депутати, можна сказати, проігнорували сесію. Це вони показали своє відношення до громади. І сьогодні громада буде жити по тимчасовому кошторису, це 1.12. Але в нас сьогодні є час. Я думаю, що
спробуємо до п'ятниці можливість проведення сесії і таки затвердити найважливіший фінансовий документ нашої громади. І сьогодні у нас найбільше православне свято. Я хотів би всіх привітати із цим святом, побажати всім єдності. І саме головне, щоб на нашої країни, над нами, над Лохвицем, над всіма становився мир.